Добрий день. Загалом кажучи, в цій хартії справді, як сказав Євген Олександрович, немає нічого такого, щоб ви для себе відкрили абсолютно нове і так, знаєте, зупинились, ух ти, оце придумали. І тоді виникає питання, а навіщо вона? І таке питання, я скажу, часом задають, мені пишуть листи дехто і кажуть, а що ви, а чому ви не організуєте там партію яку-небудь? А от я, на відміну від Євгена Олександровича, не можу сказати, що я дуже добре пам'ятаю ці 60-ті роки, в смислі зрілого діяння, я молодший набагато, але все-таки трохи захопив. Кінець, правда, вже коли це згорталося все. І оте відчуття контролю, тиску, залякування і заманювання, це я ще добре пам'ятаю, тому що воно особливо було виразно вже в 70-х роках і пізніше. Але з іншого боку, я не погоджуся з тим, що ми в тій самій ситуації. От, Іван Олександрович, коли ви збиралися, а збиралися люди десь, то збиралися на квартирі в когось тихенько, щоб нікого не бачили, і було досить невелике коло людей, яким можна було довіряти. Сьогодні, будь ласка, ми можемо в університетах робити ці речі. Тобто це зовсім інша ситуація. Зовсім інша ситуація, тому що той монстр загинув. Але він залишив у наших душах ще якісь отруйні міазми. Все-таки мінімум там 70 років радянської влади, а ще щастя жити в імперії багато років. Так що це відбір був зроблений. І треба чимало років для того, щоб генотип нації поновився в повній мірі. І от коли я думаю, а навіщо? Що може зробити ця хартія? Документ чесний, простий і, здається, зрозумілий. Я вже якось висловлюю думку про те, що, на жаль, спроби українського суспільства, починаючи з початку 90-х років, створити, скажімо, проукраїнську партію, проукраїнський рух, проукраїнське рушення, вони не увінчалися успіхом. І коли я аналізую ті процеси, які відбувалися при початках руху, при початках і продовженні помаранчевої революції, мені здається, що я, принаймні одну з версій такого ходу подій міг би озвучити. Вся проблема полягала в тому, що щоразу ми хотіли, щоб прийшов хтось, розумний дядько, і розказав нам, куди йти. І ми тоді спокійно підемо за ним, і будемо мужніми, і будемо робити все, що треба. Але приходило завжди кілька дядьків або й тіток. І після того, коли ми їм повірили, вони починали з'ясовувати стосунки, хто ж з них таки найрозумніший і хто з них може бути лідером. І тоді все розвалювалося. Тому що не були вибудовані горизонтальні зв'язки між нами. Ми губили один одного, ми не знали, що робить один, що робить інший. А ця хартія і діяльність нашої групи великою мірою, я думаю, спрямована на те, щоб ми одне одного пізнали. Щоб ми знали, адже таких людей, розумієте, оцих негідників, які сьогодні при владі, їх менше. Але вони об'єднані. Вони об'єднані твердою дисципліною, об'єднані грошима, об'єднані злочинами, чим завгодно. А ми роз'єднані. Ми роз'єднані, тому що у нас
немає відчуття ліктя, немає відчуття того, що не я один, не ми одні, а що по всій Україні таких людей мільйони. І тому ми почали такі зустрічі, от ми їздили в цьому ж самому складі до Кам'янця-Подільського і зустрічалися, ми зрозуміли, що там люди борються, люди живуть і люди хочуть спілкуватися з іншими. Тому якщо вдасться такими зустрічами, ну формати можуть бути різні, просто з'єднати людей неформально, як, знаєте, як у нас намагались це робити, а духовно, з відчуттям того, що ми можемо все, і ми можемо багато. Не знаю, можливо, тому що мені щодень доводиться багато років вже спілкуватися саме з молодими людьми, то я непоправний оптиміст. Я знаю, що ви не захочете жити в тому, в тій казармі, в якій кому більше, кому менше з мого покоління, попередніх поколінь довелося жити. Тому що ви хочете нормального життя. І для вас немає питання йти в Європу чи не йти в Європу. Ви вже всі в ній живете і навіть дієте. Отже, ситуація справді дуже складна. Але якщо би порівняти, ще раз звернутися до того порівняння, яке Євген Олександрович тут згадував, що ми на кораблі, де п'яний капітан, там і команда негодяща, все це правильно. Але, Євген Олександрович, в той час, коли ви були у такій ситуації, як ці молоді люди, ви були на безлюдному острові. Воно навіть не рухалося і не було тоді, я уявляю, коли пройшли ці арешти. Я дуже добре пам'ятаю ці часи, бо я був студентом, і коли я прочитав, що заарештований Сверстюк, Світличний, все, Чорновіл, і, ну, не було можливості навіть якось опротестувати це. Єдине, що я зміг тоді зробити, я одного викладача, професора, спитав якраз про Сверстюка. А де зараз Сверстюк? Він би не перелякався так, що... Хоча це був досить порядний чоловік, от, але він так перелякався, бо він знав, що за відповідь правильно йому вже можуть бути проблеми. Отже, нам би дуже хотілося, щоб ці ідеї, які тут викладені, не спонукали вас до того, що ой, які вони такі придумали ці ідеї. Нічого там особливого придуманого немає. Там є нагадування про те, що ви люди, і тільки ви самі, об'єднавшись разом, ну і ми, коли я кажу ви, я себе заношу туди так само, об'єднавшись, змогли змінити цю ситуацію. І це нам під силу, незважаючи на все, що робиться навколо. Дякую.